Не парадами єдиними. День незалежності у Хмельницькому відзначили і спортивними змаганнями. На стадіоні Поділля відбувся легкоатлетичний турнір. Третє проводимо в місті Хмельницькому. На змагання вони – це відкритий турнір, і запрошені були учасники з різних міст. На турнір приїхали спортсмени зі столиці, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Хмельниччину, а саме місто Полони, на турнірі представляв Василь Янюк. Чоловік бере участь в змаганнях вже втретє. Нині біг дистанцію на 100 метрів. Каже, своїм результатом задоволений. Пораховують мій вік, звичайно. 3 грудня буде 61. І за скільки ви пробігли 100 метрів? 16-2. Я, будучи студентом в Львові університеті, я вибігав з 12-ки. Приїхали на турнір і відомі спортсмени – олімпійці, призери різноманітних змагань. Олександр Бортюк – учасник двох Олімпійських ігор 92-го та 94-го років. Легкоатлет каже, для нього це не змагання, а приємна зустріч із колегами. Це не змагання, а зустріч з стадіоном. Задоволені, як пробіглися? Живий. Цілий. І хоч більшість учасників турніру вже не займаються спортом професійно, тренування не полишають та тримають себе у формі. Такий вік, що вже особо не вспіваєш, звісно, сім'я, діти, буденні справи і тому подібне. Але стараєшся все-таки, згадуючи своє дитинство, юність, стараєшся все-таки підтримувати форму. Цьогоріч у турнірі брали участь не тільки ветерани, а й молоді спортсмени. Лоліта Юрченко – легкоатлетка. У спорті вже 3 роки, мріє стати призеркою Олімпійських ігор. Цікаво дізнатись, тому що цікаво, як раніше змагались, які приймали тактики. І що говорить про спорт, звичайно, Олімпійські ігри і виграти. Продовж турніру пройдуть змагання з бігу на дистанції від 100 до 5 тисяч метрів, спортивної ходьби, стрибків у висоту та довжину, потрійних стрибків, штовхання ядра, метання списа та диска. Триватиме турнір 24 та 25 серпня. Вікторія Зембо, Олександр Сарачів. Головні новини Хмельниччини.